Доброго ранку. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Капітальний ремонт об'їзної дороги в Мукачеві зроблять протягом року. Про це на виїзній нараді 23 січня сказав заступник директора комунального підприємства «Будкомплекторг» Владислав Данило. Тендер на ремонт в установі замовили через систему «Прозоро» на початку січня цього року. Детальніше розкаже Мирослава Жабей. Це об'їзна дорога в Мукачеві. Зараз вона виглядає так. Юрій Форкош їздить цим шляхом майже щодня. Каже, за останній місяць ремонтував автомобіль двічі. І добре з цієї дороги, взагалі. Кожен тиждень треба робити машину. Колесо недавно купив, нові 4 колеса вже є, треба було заміняти запаску. На початку тижня ями щебенем засипали працівники підрядника «Закарпатський облавтодор», каже головний інженер підприємства Йосип Сабо. Ми провели аварійні роботи для того, щоб забезпечити безпеку руху. І на даний момент на цій ділянці використано 90 кубів щебня. І це ще не остання цифра, це ще буде далі підсипатися. Тому говорити про те, що це стосується тільки експлуатації, ми не можемо. Це треба провести тендер, зробити капітальний ремонт дороги і тоді вже брати її на експлуатацію. Поліцейські склали протокол про неналежне утримання автомобільної дороги та оштрафували підрядника, каже начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин. Була винесена постанова і накладена штраф у розмірі 1020 гривень, а також видана вимога щодо приведення проїзної частини у відповідний стан, який передбачений нормативно-правовими актами. Автомобільна дорога на утриманні комунального підприємства Закарпатської обласної ради «Будкомплекторг», каже заступник директора установи Владислав Данило. На початку січня підприємство оголосило відкриті торги на ремонт об'їзної дороги. Орієнтовна вартість робіт – майже 15,5 мільйонів гривень. Стосовно даної дороги проведено тендер. Проводиться тендер, виготовлена проєктно-кошторисна документація, проводиться тендер по даній дорозі щодо визначення переможця, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Десь в кінці лютого, на початку березня ми будемо знати, хто буде виконувати ремонт даної дороги. За словами Владислава Данила, ремонтувати дорогу почнуть навесні цього року. Начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин каже, поліцейські не пропускатимуть вантажівки цим шляхом, поки його не відремонтують. Епідемію кору можуть оголосити в Україні. Міністерство охорони здоров'я готує документи, необхідні для скликання спеціальної комісії, яка розгляне це питання. Про це 23 січня сказала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, коли є епідемія, МОЗ має розширені повноваження і може закуповувати більше вакцин. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію. На Закарпатті тільки з початку року лікарі зафіксували 420 випадків захворювання на кір. Про це сказала обласний епідеміолог Вікторія Тимчик. Близько 300 із них – у дітей. Нагадаю, в минулому році в області на кір захворіли 4873 людини. Від ускладнень хвороби померли двоє дітей віком 3 і 12 років. Міні-скульптуру автору угорського гімну Ференцу Келчі відкрили в Ужгороді. Автор – Михайло Колодко. Ференц Келчі проживав в селі Сотмарчики на території сучасної Угорщини, але свою поштову кореспонденцію отримував у Берегові та бував в Ужгороді дорогою до словацького міста Собранце. Скульптуру розмістили на вулиці Мукачевській біля Ужгородського угорського дому. У 1823 році, 22 січня, недалеко від угорсько-українського кордону, в селі Сотмарчики, такий самотній поет написав дуже цікаву поему «Гімн угорського народу». В пам'ять цієї видатної дати сьогодні разом з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгороді вирішили наступну, це по рахунку 36-ту міні-скульптурку, поставити, який присвячений Ференцю Келчі. Для угорської мови, для угорської нації це абсолютно визначна особистість, особистість, і тому вважається одним із самих видатних науковців, літераторів Угорщини.
Що для нас важливо, це те, що він же походженням практично, тепер уже з іншого трошки села, чим Закарпатського, але в принципі з Притисянського регіону, тобто він наш земляк, він тут родився, тут виріс, тут він створював свої шедеври і тут він створював угорську мову. Тому як для угорської держави, як для угорської національності, так і для Закарпаття це визначна і дуже важлива фігура. На цю годину у нас все. Далі ранкове шоу. Залишайтеся з нами.